Євген Хмелінський відпрацьовує загальний курс дресирування зі своєю підопічною вівчаркою Мері. Стоять! Лежать! Сидіть! Голос! Ко мені! Рядом! Місце! Плани, що потрібно, щоб собака була мотивована чимось. На даний момент вона мотивована, тобто все проходить як в ігрі. Тобто для неї робота – це ігра. Тобто вона зробила, отримує свій там апортировочний предмет. В кінологічному центрі Євген працює 7 років, тренує 4 собак. Мері – одна з них. Її спеціалізація – розшук. Розшукова собака, їй потрібно долати смугу перешкод, робити загальний курс дресирування, вміти шукати стреляні гільзи, слідова робота, що є саме найважливіше в цих собаках. Потім виборка речі, виборка асистента, затримання умовного правопорушника. До Миколаєва Мері привезли з Київського кінологічного центру, коли собаці було 3 місяці. Зараз їй 2 роки і 3 місяці, і вже рік, як її беруть працювати на місця подій. Указує підхід або відхід злочинця, тобто напрямок його руху, куди він, в яку сторону він пішов. Здібності собаки залежать від вмінь, витримки та терпіння кінолога, говорить Євген Хмелінський. Нічого не залежить від породи, так само від статі собаки, це нічого не залежить. Якщо собака там, коли її виводиш, от вона там носом в землю все время нюхає, там щось, їй там все інтересно, що знаходиться іменно на землі. Тобто це так, собака більш здібна до слідової роботи. Якщо собака там більше їй там якісь нравляться об'єкти нюхати, там стінку, якусь там коробку підбігти, ну тобто собака вже вважається там де по спеціальному курсу, там наркотики, вибухівка. Потрібно, щоб насамперед була собака здібна до цього. Ну і уміння кінолога. Насамперед багато чого завісить від кінолога, тому що треба багато сил вложити. Саме головне, щоб було бажання досягнути якоїсь цілі. Змагання відбувалися упродовж 3 днів – з 19 по 21 жовтня на базі кінологічного центру Головного управління Національної поліції та Житомирського навчального центру підготовки поліцейських. Нагадаємо, минулого року на чемпіонаті Національної поліції з багатоборства кінологів Мері перемогла в номінації на кращу вибірку асистента. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.